Готель «Плая Дель Мар» пропонує люксовий відпочинок на березі Азовського моря. Комфортабельні номери, дитячий майданчик, альтанка із мангалом, безкоштовний Wi-Fi та місце для авто. Вітаю, любі глядачі, в ефірі прогноз погоди. 21 травня можна вважати футбольним днем. Адже саме у цю дату, у 1904 році, в Парижі була заснована Міжнародна федерація футбольних асоціацій FIFA. Щоб об'єднати національні футбольні федерації і сприяти проведенню змагань світового рівня. Її першим президентом став Роберт Гері. Кажуть, що тоді йшов дощ, і це вважали гарним знаком. А ось що готує для нас природа через 115 років, пропоную дізнатися вже прямо зараз. У студії для вас працює Олеся Вайнер. Почнемо. Отже, протягом наступної доби сірі хмари знову полонять небосхил над нашою країною. Тому у деяких містах слід чекати на опади у вигляді дощу та туману. Але й сонячна погода, здаватись, не планує, тож місцями все ж буде ясно. Середньоденна температура повітря по Україні становитиме плюс 23 градуси. Далі розкажу про погодні умови у кожному з регіонів. У Центральній Україні добові температурні показники складатимуть від плюс 15 до плюс 25 градусів. Протягом усього вівторка небо над Черкасами та Кропивницьким вкриватимуть густі хмари. А ось мешканцям Полтави вже опівдні привітно посміхатиметься сонечко без опадів. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від 13 градусів вище нуля до 27 також із позначкою плюс. Крізь ранкові хмари вже по обіді пробиватимуться сонячні промені. Та й загалом у вівторок опадів у цьому регіоні чекати не слід. До речі, 21 травня по всьому світу відзначають Міжнародний день космосу. Це єдине свято, яке було проголошене прямо з космосу американським астронавтом Ендрю Томасом у 1998 році. Чоловік знаходився на борту орбітальної станції «Мир». За цей невеликий період, що людина літає у космос, було зроблено чимало відкриттів. Наприклад, у сузір'ї Орла навіть знаходиться унікальна хмара, що містить величезну кількість алкоголю. І на цій космічній ноті ми повертаємось до наших прогнозів. У Західній Україні температура повітря впродовж доби коливатиметься від плюс 14 до 18 градусів із позначкою плюс. Похмура та дощова погода ніяк не покидає цей регіон. У Рівному, Львові та Івано-Франківську капатиме цілий день, а ось у Рівному вночі навіть можливі грози. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря становитиме 12 градусів вище нуля, а максимальна денна сягне 24 також тепла. Зранку небо тут полонить сіра завіса, проте вже у півдні у Чернігові споза неї виглядатиме сонечко. А у Сумах взагалі, починаючи з обіду і до самого вечора, буде ясно, на відміну від Житомира, де слід чекати на суцільну зливу з грозою. На сході небосхил вже зранку затягне хмарами, але ясна погода в цей день буде також. Місцеві термометри показуватимуть від 13 до 25 градусів вище нуля. Опадів синоптики тут не прогнозують. Температура Азовського моря складає плюс 20 градусів. Згадали про морський берег і одразу закортіло на відпочинок. До речі, якщо для вас головні критерії – це комфорт та якісне обслуговування, тоді ідеальним місцем для вікенду стане готель «Плая Дель Мар». Тільки уявіть Бердянськ, берег Азовського моря і ви. Готель «Плая Дель Мар» – відпочивайте з комфортом. А зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити від 10 до 11 градусів вище нуля, а в день прогнозується 23 градуси також із позначкою плюс. У Сєвєродонецьку, Луганську та Алчевську вже зранку на небі можна буде побачити густі хмари, на зміну яким у другій половині дня прийде яскраве та привітне весняне сонечко. На появу опадів тут також чекати не слід, хіба що вночі в Алчевську можливий туман. У Донецькій області нічні температурні показники коливатимуться від 11 до 15 градусів тепла, а у півдні вони складатимуть вже плюс 24, плюс 25 градусів. У Слов'янську, Маріуполі та Донецьку погода буде мінливою. Сонце та хмари впродовж доби постійно будуть змінювати одне одного. На Дніпропетровщині опівночі очікується 14-17 градусів вище нуля, а в день температура повітря становитиме 24-26 градусів також із позначкою плюс. Небо над цим районом залишатиметься похмурим, починаючи зранку і до самого вечора. Утім, до появи опадів у Павлограді, Дніпрі та Кривому Розі, на щастя, це не призведе.
і про прогнози для столиці України. У Києві добові температурні показники складатимуть від плюс 18 до плюс 22 градусів. Зранку небо над столицею затягне хмарами. Така картина перетримається тут до закінчення вівторка. Із опадів у місті можливий туман, який залишить свої сліди аж до ранку. Це була вся інформація про погоду на вівторок, 21 травня. Тож вітаю вас із Міжнародним днем космосу, а також бажаю легкого, вдалого та космічного початку робочого тижня. Бережіть себе та до нових зустрічей! Відпочинок у Бердянську. Готель «Плая дель Мар» чекає гостей. Комфортабельні номери з видом на море, пологий, чистий пляж на Бердянській косі та якісний сервіс. На території є місце для авто та ведеться відеоспостереження. «Плая дель Мар». Відпочивайте з комфортом.